був обстріл, наприклад, падав, каска злітає, я ту каску тримаю, лежу, потім встаю, осколок торчить. І сам собі потім думаю, а якби каску не тримав, і рукою не цей, то як би воно було? Ну, маленький, але попав. Волонтер Сергій Сахайдак в подібні ситуації потрапляв часто. З травня 2014 року він почав їздити на схід країни. Саме тоді, коли тривали найактивніші бойові дії. Сьогодні поїздки трапляються не так часто. До того ж, не так давно діти Сергія стали жити саме з ним. А він людина відповідальна. Малеча батьком пишається, підтримують його, допомагають. Інколи навіть їздять з татом у волонтерських справах. Звісно, якщо це абсолютно безпечно. У них такий возраст, що вони ще так глибоко це все не сприймають, ну, я так думаю. От. Ну, але для дітей, для них, от, ну, як вони кажуть, прикольно, що папа отам, папа, одягни там форму, поїхали, погуляємо. Пам'ятаю, коли мені тут нагороду давали там цей у формі. То вони аж йшли, аж світилися. Поруч із Сергієм завжди були і є люди, які чимось вражали. Першими він став допомагати прикордонникам. В підрозділі були хлопці, створені для війни. На кордоні стояли майже без нічого, але воювали дуже класно. Потім, коли вже під Маріуполем стояли, я до них їздив, теж допомогу привозив. Потім з групами ми виїжджали. От. І хлопці на машинах об'їжджали, там, помню, у них той патріот був, весь обстріляний, без... Це що? Патріот машина УАЗ, та МПЗ-1 була. От. Ну, мобільна погранзастава. То були... Там, пам'ятаю, був Ганс, от, Сергій Калмогоров, він сам з Бердянська. Цей хлопець, я пам'ятаю, була ситуація, вони їхали, ну я з ними не був тоді, але я знаю це дуже з перших вуст. Вони їхали і на цьому патріоті. І напоролися, їм на переріз вискочив різко БМД російський на нашій території. Коротше, вони зіштовхнулися, вони одне одного не очікували побачити. От. А наші хлопці швидко зметикували, Ганс сидів в багажнику з кулеметом. От. Водій швидко розвернув УАЗика, і Ганс цього кулемета, цей БМД прошив. Там за хвилину вони розстріляли. Хлопці повискакували. Потім через деякий час стало відомо, що в цьому БМД це йшла ДРГ російська, і в цьому БМД був присутній герой Росії, якийсь там їхній, я не пам'ятаю його там прізвище якось називали. От. Але було достеменно відомо, що це герой Росії, якийсь там такий опитний розвідник. Згодом, ми про це розповідали, Сергій став допомагати і представникам Збройних сил України. І серед них теж були цікаві люди. Наприклад, хлопець з повзивним «Орел», а з ним Сергій товаришує і зараз. Він і зараз служить, зараз він вже перевівся з 501-го 406-й арт-дивізіон на гіацинти. От. То теж такі люди мене вражають, що завжди такі люди кажуть, що поки війна не закінчиться, ніяких додому. От. Ну, служив, теж у хлопця дві контузії. От. Дуже сильно хворіє буває він. От. Але це треба таку силу духу мати велику, щоб завжди в строю бути. І це в нього вже якось я приїжджав, шутив, кажу, тебе треба в Червону книгу занести. Ти універсальний солдат, починав з прикордонників, тепер вже пушкар такий. На початку збройного конфлікту Сергій Сагайдак їздив до зони проведення антитерористичної операції двічі на тиждень. Тоді українській армії потрібно було абсолютно все – від форми до їжі. Боєздатність в першій половині 2014 року була сумнівною, але наші хлопці швидко навчились воювати. Та так, що давали відсіч професійній армії противника, який і досі не визнає свою присутність на території нашої держави.
Вони не вміють. Росія, як, ну, да, є в них там багато чого такого цікавого, там, це, але якщо так в глобальному масштабі подивитися, особливо цю війну, вони завжди кількістю воюють, не вмінням, а кількістю. Наші хлопці, 20 чоловік, зайшли в село, в якому стояло 150 окупантів. От, і вони за 20 хвилин їх вибили звідти. Серед наших один легкопоранений, з їхньої сторони десь 40 чи 50 трупів. Наші зайшли вранці, коли вони ще спали. І все. Тобто вони воювати, ну, ті досягнення, які в них були, там котли, то все, ну, вони користалися... Так, так, переважною більшістю особового складу, зброї, все, все. І не дуже велику роль відіграла в їхніх, так би мовити, перемогах таких тимчасових. Зрада серед наших бойових командирів, ну, буду говорити, серед наших офіцерів, серед вищого військового складу. Зрада була, вона і зараз є. Я, ну, це моя особиста думка, я вважаю, що так є. От. Тому що були ті, які зливали наших хлопців, здавали. От все в совокупності це і послужило тим, що вони там якісь там локальні перемоги отримували. Там, ну, от аеропорт, вони, скільки там наших тих хлопців було, але як вони не намагалися, вони не змогли його взяти. Вони його взяли тоді, коли повністю вже розрушили, вже там не було що де стояти. От, а наші хлопці пішли. А так, яка вона сильна армія у них не була, вони спецназ туди запускали, вони не змогли взяти. А в переважній більшості в армії з самого початку які хлопці? Ну, такі, як я, там, той колхозник, той там якийсь повар, там хтось вчитель, такі хлопці прийшли. Ми захищаємо свою землю, ми знаємо, за що ми стоїмо. От. І ми не прагнемо там вмирати сильно. Ми намагаємося виживати, щоб далі воювати. От. Тільки так. От. А у них, ну, в основному за гроші вони. Там їхні добровольчі батальйони, які заходили, у них же ж теж були добровольчі батальйони, вони по всій Росії до сих пір набирають, там козачки різні, кадировці. Дуже багато і військових заходило, і зараз переважна більшість російських окупантів, які з тої сторони, то це всі кадрові військові. Сьогодні Сергій їздить до зони АТО набагато менше. Причин багато, і одна з них – діти. Він не може їх покидати. Були моменти, коли на ротацію батальйон виїжджав там в Бердянськ. От я з дітьми туди їздив, все, ми на морі там. Ми, ну так, як кажуть, полезне з приятним. От, хлопцям допомогу привозили, ну і відпочивали. Ну, зараз от я недавно їздив з малим в Білгород-Дністровський в арт-дивізіон. Він зараз на доформуванні. Одна батарея вже працює в зоні АТО на фронті. А тут хлопці, так, новий підрозділ. То, ну, так, завжди чогось попадається, ну, не завжди, але в половині разів попадаються такі підрозділи, де, так, найбільше, так, проблем. Ще одна причина – нечастих поїздок, потреби такої вже немає. Забезпечення армії непогане. Втім, через певні бюрократичні перепони, старі нормативи, якими користуються і досі, є попит на вузько-спеціальні речі. Цілком можливо, що держава надаватиме все необхідне незабаром, але сьогодні це залишається головним болем волонтерів. Хлопцям зараз потрібні генератори, ну, дизеля, то, бо мені кажуть, що треба бензинові, але там проблема, що бензину немає. Там всі, весь транспорт дизельний, тому дизель, він і дорожче коштує. От. Ну, зараз намагаюсь зібрати гроші, щоб хоч, ну, я так порахував, їм 5 штук треба. От. Один бензиновий, правда, мені привезли, БУшний.
От, для там машини управління, я так розумію, їм надо, треба буде. Ну, то я вже приїду, буду виясняти. Зараз бінокль, вже гроші є, буду замовляти. Для... Ну так, для арт-розвідки, там зі шкалою і з компасом має бути. Ну, як замовили хлопці. Пообіцяли мені американські друзі на один генератор новий, або, я так думаю, може два БУшних. Ну, то ще буду дивитися, от, як цей, ну, теж буду замовляти, купувати, то десь до кінця цього місяця, я думаю, щось збереться, то й поїду вже. От. І, ну, і так по соцмережі даю об'яви, що там потрібні маскувальні сітки, а в них майже їх немає. Ну, гармата гіацинт 10 тонн вагою, то вона здорова. Її, щоб накрити, то сітку дуже велику треба мати, або декілька сіток. Тим більше машини ще. Ну, якщо на бойових позиціях, це все має бути замаскировано. От. І от я дівчатам замовляю в різних містах. От. Ну, дві сітки вже надіслали мені, вже є. Там ще хлопці підвезли, я знаю, що є. Ну, але ще треба і треба. Тобто хлопцям бензопили потрібні, тому що по штату, показували мені хлопці, що на підрозділ зовсім не положена бензопила. От. Як би там хто... Але вона потрібна. Там по розписанню у них показано так, що в підрозділ підвозиться дрова. От. Мають підвозитись дрова. Дрова дійсно підвозять, але вони не рубані, не різані. І хлопцям привозять, командир каже, що ж їх цей зубами гризти. То потрібні бензопили. Бензопили, наскільки, ну так, мені, наскільки об'ясняли, то по штату положені, наскільки я розумію, тільки для інженерно-саперних військ. От, в таких військах їх, ну, не має бути. Тому всі бензопили, майже всі. Які колізії ще є? Ну, ще оце Савдепія у нас, ще оцей бюрократизм. Сергій неодноразово говорив собі «досить», але достатньо одного дзвінка від підшефних, і збір знов відкривається. Про все, що робить, про потреби на фронті, ретельно звітує у соцмережах. Власне, група Фейсбуку «Волонтер Сергій Сагайдак» відкрита. Приєднуйтесь!